Міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов сьогодні у нашій студії. Пане Олеже, я вас вітаю. Доброго дня. Розкажіть нам, як просувається історія із багатостраждальним Межигір'ям. Ви говорили про те, що мета – зробити із нього пам'ятку парково-садового мистецтва, так, національного значення. То що зараз? Ми трошки, ну, скажімо так, з наших локаторів це питання спустили, тому що ми, як уряд, внесли законопроект у Верховну Раду, який би передбачав, власне, дозвіл уряду створювати такі утворення. Воно поки що не знаходить підтримки в народних депутатів, тому що є побоювання про можливе позбавлення президента, його повноважень тощо. І ми, в принципі, на заміну цього, на крайньому засіданні уряду, колега Руслан Стрілець вніс таку пропозицію, щоб на заміну внести простий короткий законопроект, який дозволить народним депутатам просто своїм рішенням, окремим виключним законом, оскільки це фактично таке виключне питання в Україні, яке, як ви правильно сказали, всі відомо, загальне відомо, дало можливість саме створити такий національний ландшафтний заповідник чи парк Межигір'я для того, щоб на його території зберігати те, що там віднайдено, те, що там проінвентаризовано. На жаль, ми знаємо, що він знаходиться фактично на вістрі того наступу, який росіяни здійснювали наприкінці лютого 2020 року. Я вже комунікував, що там дійсно були і влучання, і там дещо втрачено. Але, тим не менше, основні споруди збережені, основна колекція збережена. Є вже рішення суду, яке передало, фактично конфіскувало в дохід держави всі новонадбані об'єкти, тому що перед тим ми через суд повернули власність держави, те, що було до того. Там зроблено зараз, цей об'єкт передано вже від агенції з розшуку майна управління активами, набутими злочинним шляхом, до фонду державного майна. Фонд державного майна розпочав інвентаризацію, тому що це достатньо клопіткий процес. Там є ще окреме рішення по колекції мистецтва, яка була зберігалась на цьому. Воно фізично знаходиться вже давно, вже декілька років в різноманітних музеях, але треба тепер це проінвентаризувати, окремо його передати. Плюс я хочу нагадати, що там дійсно було і якесь господарство, там був і питомник для песиків, там багато-багато різних об'єктів. Ну, страуси так, але загалом найбільше це все-таки, звичайно, споруди, об'єкти, майно тощо. Минулого року на базі лабораторії, яка свого часу була закуплена для того, щоб колишній президент України почував себе в безпеці, яка мала проводити дослідження якості його продуктів, тощо, дзетера. Ми провели конкурс, АРМА оголосила, і державне підприємство, яке є в сфері управління Міністерства охорони здоров'я, виграло цей конкурс. Тепер на цьому обладнанні проводиться аналіз ліків, які допускаються на територію України, і воно використовується, воно стояло багато років без дії, але, так як кажуть фахівці, фактично настільки було якісне, дороге обладнання, що навіть зараз воно не просто відповідає всім стандартам, а деякі з них досі ще унікальні в Україні навіть є. Тому потрошку цей кейс розвивається. Зараз цим опікується безпосередньо фонд державного майна вже. Вони перекладають договір, власне, зараз на управління, яке було по майну, яке вже передавалося. Плюс вирішується питання по тих проблемних активах, які не були введені в експлуатацію, які фактично були збудовані, їх оформляються, відбуваються підсумки і подальшому, я думаю, що після створення такого національного ландшафтного парку, думаю, що ми отримаємо хороший приклад такої повернення у власність держави, українському народу, її майна і надбань. Пане Олеже, як, на вашу думку, це взагалі має функціонувати після того, як нарешті, уже більше 9 років, так всі процедури будуть завершені? І що це? Це парк на території, а приміщення? Як воно має все використовуватися, аби державі приносити? Період, звичайно, довгий, але я хочу все-таки, щоб ми нагадали, розповіли, як ми предметно цим почали займатися. Наприкінці 21-го року, за моєю ініціативою, прем'єр-міністр дав нам доручення, ми створили МРГ, це міжвідомча робоча група по цих питаннях. І фактично ми вже зима 21-22 року виходили на питання інвентаризації, початку роботи, тощо. У нас було там два виїзних засідання, ми повністю вивчали питання, ми виходили на суд, тому що не було тоді навіть рішення суду про те, щоб Надра України опікувалися цим першоджерелом питання, до якого ми повертали все майно, яке потім було надбано. Потім активна фаза війни, там то, про що ми щойно говорили на початку нашого з вами ефіру, про те, що були і певні бойові дії на території, ви бачили всі по телебаченню вертоліти, які там летіли, збивалися, і потім їх там піднімали.
Тобто це все пройшло, ми навесні 22-го відновили цю роботу, закінчили, реалізували рішення суду, це, здається, 16-го року, про те, щоб це передати. І фактично вже до кінця року ми вийшли на те, що ми ухвалили оцей, власне, урядовий законопроект і чекали позитивної реакції з боку народних депутатів. Паралельно вирішувалось питання в кримінальному провадженні, паралельно передавалось. Тобто це все, ну, це не є питання того, що хтось його саботував чи ще. Це питання часу, юридичних процедур тощо. В подальшому, якщо буде створено на національний ландшафтний парк чи заповідник, я думаю, що вже відповідно до потреб там може бути і рекреаційна частина, там може бути і культурологічна частина, ну і, звичайно, певна історична, тому що свого часу там функціонував монастир, тобто, можливо, ще щось в цьому напрямку допрацювати. Це вже концепція того, як там, напевно, Міністерство екології буде опікуватися, бо це їхні сфери, ландшафтні парки, воно вже буде думати про те, як воно буде реалізовуватися. Днями відбулося перше засідання Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності. Розкажіть, що це за рада і яка мета її існування? Така рада існувала в трошки в іншому форматі. Вона називалася «З питань національно-патріотичного виховання». Нещодавно народні депутати ухвалили відповідно профільний закон, який стосується питання там сформування національної ідентичності. І відповідно на виконання цього закону Мінмолодьспорт, як профільне міністерство, яке займається формуванням основної політики щодо цих цінностних речей, запропонував мені її очолити, я очолював попередню раду з ННПВ. Ми, відповідно, на виконання цього закону звернулися, ну, Міністерство молоді і спорту звернулося там до громадських організацій. Хочу, до речі, відзначити, що після того, як ми провели перше засідання, дуже великий відгук було, і багато організацій хочуть долучитися до цього процесу. Я думаю, що Мінмолодьспорт зробить відповідні клопотання, ми це розширимо, тому що питання, які навіть на першому засіданні піднімалися, це питання освітянське, це питання військово-патріотичного виховання, це питання мови, це питання культурології, це, власне, питання, яке стосується реінтеграції ветеранів і використання досвіду ветеранів, питання, власне, національно-патріотичного виховання і ціннісних, формування ціннісних якихось комплексних розумінь нашого і підростаючого, і загалом громадян. Це питання повернення тих громадян, які як недовгий, так і особливо довгий період перебували під окупацією, і як з ними працювати, які методики мають бути. Тому перше засідання відбулося, воно було установчим, натомість було підготовлено рішення, яке дало, от, власне, в тих напрямках, які я згадав, там Міністерство культури, Міністерство освіти, Міністерство молоді і спорту, Міністерство оборони, Міністерство у справах ветеранів. Воно додало достатньо локальні задачі, які можуть бути в короткий період прописані. Плюс достатньо багато громадських організацій, я вже казав, що висловили бажання долучитись до цього. І мені здається, що коли є синергія, власне, між органами державної виконавчої влади і громадянським суспільством, яке, власне, представляє ці організації, це дуже добре. Тому роботи є багато. Я не хочу, щоб вона була суто формалізованою. Вона, скоріше, має бути якраз більше направлено на практичну діяльність, тому що багато хто це сприймає як те, що не на часі, але мені здається, що якраз в час війни воно і має бути на часі. Це абсолютно на часі, однозначно. Тому що після того, як закінчаться активні бойові дії, ми постанемо саме з тими проблемами, які я озвучу. Що має бути практичним продуктом роботи Ради? Що має в реальному житті? Ну, Рада все-таки програма. Рада все-таки координаційний орган. Так. Вона не видає продукт, але вона може сформулювати задачі, які будуть реалізовані через профільні накази і програми Міністерства освіти, через профільні завдання Міністерства оборони в частині військово-патріотичного виховання, через програми, які може розробити Міністерство ветеранів в рамках своєї діяльності, через те, що, наприклад, Міністерство культури і інформаційної політики формує інформаційну політику і може впливати на ці процеси. Тобто Координаційна рада, власне, є для того координаційною, щоб скоординувати громадянське суспільство, органи влади і, відповідно, комунікувати з тими органами влади, які так само представлені в цій Координаційній раді. Пане Олеже, жодна наша розмова не проходить без згадок про реформу держслужби. Розкажіть, що на цьому етапі відбувається з нею? З державною службою все, як би так сказати, все наближається до константи.
Але в нас трошки, ну, знову ж таки, ми говорили, наприклад, про на початку про те, що ми ініціювали нову редакцію законопроекту. В нас є розуміння, що Верховна Рада спроможна приймати обмежену кількість законопроєктів. На фоні питань євроінтеграції і важливості тих законопроєктів, які важливі для євроінтеграції. На фоні того, що в нас важка економічна ситуація через збройну агресію Російської Федерації і потреби вносити зміну в законодавство, яке регулює фінанси, економіку, для того, щоб ми мали макрофінансову допомогу з боку Європейського Союзу чи отримали повноцінну програму Міжнародного валютного фонду, ми розуміємо, що пріоритетність законопроєктів, які стосуються реформи державного управління, вона, ну, скажімо так, не на самому першому місці. Тому для нас поки що лишається основним законопроект 8222, це про реформу оплати праці. Це, для, як на мене, це фундаментальний законопроект, який міняє просто парадигму оплати праці державних службовців. Але він дійсно достатньо складний, тому що така реформа по своїй, так якщо можна сказати, порівняння тектонічності не менше, ніж ухвалення свого часу оновленого закону про державну службу. І ми працюємо над тим, щоб він потрапив на комітет, на сесійну залу потім. А з поточної діяльності хочу сказати, що в нас відбувається зараз оцінка програми «Сігма». Це в рамках, власне, реалізації певного етапу реформи державного управління. Ми плануємо наступного тижня провести, власне, координаційну раз на реформу державного управління, де подивимося, як виконувалась попередня програма РДУ, а також з питань реформ публічних фінансів. В нас є імплементація закону про адмінпроцедуру. В нас по законодавству, який закон був ухвалений фактично до початку активної фази, в грудні 2023 року спливає термін, який давався центральним органам виконавчої влади для підготовки імплементації цього закону. Він фундаментальний, євроінтеграційний, але він надзвичайно складний для реалізації. Ми це розуміли, тому що закон сам по собі десь близько 20 років розроблявся, голосувався, вносився тощо. Тобто це та щоденна робота, яку дуже важко побачити збоку. Дуже важко. Але вона відбувається на повсякдень, і вона відбувається в тих самих умовах, які там, для, якщо ми говоримо про центральні органи виконавчої влади, це вона відбувається в тих самих умовах, в яких живуть пересічні там державні службовці в різних місцях. Хтось там ближче до фронту, хтось далі, хтось в Києві з невиспаними ночами. Все по-різному, але всі працюють. Коли ви думаєте, цей процес вийде на фінішну? Ну, дивіться, я насправді, коли мене питається про реформу державного управління, я намагаюся говорити, що ми хочемо завершити реформу державного управління. Ми зараз ухвалили вже другу програму РДУ, яка до 27-го року. Я би дуже хотів, щоб ми до 27-го року завершили все, що ми запланували собі з розділення формування, реалізації політики, професійності державної служби, прозорості тощо, тощо. Сподіваємось, так буде. Дякую, що сьогодні були з нами. Це Олег Німчінов, міністр Кабінету міністрів України.